хлопці, хлопці олігархи. Цього року в Порошенка ювілей. Йому виповнюється 50 років. За півстоліття він тричі обирався народним депутатом, двічі призначений міністром і поки один раз був президентом. У рейтингу Forbes він восьмий за статками у 750 мільйонів доларів. Український олігарх все своє дитинство провів у Молдавській СРСР. Народився у місті Болграді, а в 10 років переїхав до Бендер. Там його батько Олексій Порошенко був директором дослідницького експериментально-ремонтного заводу. Далеко не останньою людиною в місті. Кажуть, саме він навчив сина першим кроком у підприємництві. Недарма й досі батько керує компаніями Порошенка. Малий Петро займався дзюдо. В школі про нього кажуть, то добре, то погано. Невтомні журналісти каналу «Росія-1» знайшли першу вчительку, яка розповіла, що Порошенко був розбещеною дитиною. Рос збалованим таким, звиніть, толстожопим мальчиком. Український канал знайшов першу вчительку, яка розповіла, що Петрик був слухняною дитиною та дружив з дівчатами. На перемінках він не шалив так сильно. Ні. Він більше общався з дівчатами. Да. От як Лариса говорить, ну, моя учениця, говорить, що він любив сладке. Якщо вдома щось сладке є, він завжди угощав дівчаток. Ну, однокласникам теж. Ділився, він ніколи жадним не був. Згодом Порошенко навчався в Київському національному університеті на факультеті міжнародної економіки. Під час навчання познайомився з Мариною Переведенцевою, яка згодом стала його єдиною дружиною. Марина Порошенко розповідає, що вперше побачились на студентській дискотеці. Невдовзі одружились. Петрові було 19 років, Марині – 22. Досі, він каже, до безтями любить дружину. От я просто дуже-дуже, ну, до безтями люблю свою дружину. У 90-х Порошенки придбали декілька кондитерських фабрик, які згодом об'єдналися у компанію «Рошен» – головний актив президента. Він вперше балотувався в депутати від Вінниці. Це улюблене місто Порошенка. Сьогодні тут поруч з величезною фабрикою «Рошен» найбільший в Україні співочий фонтан. Гордість та туристична принада Вінниці. Від «Рошена», від фонду Порошенка, від всіх вінничан, всім гостям ще одне шоу нашого фонтану «Рошен». Святом вас! З усіх олігархів та й з усіх президентів Порошенко найсімейніший. Жодна велика подія не проходить без дружини та 4 дітей. Старший син Олексій вже депутат Верховної Ради, творить закони, звісно, у батьківській фракції. Доньки двійнята Олександра та Євгенія – похресниці Ющенка. А наймолодший син Михайло – просто красунчик. У всьому вони підтримують батька та чоловіка і не соромляться публічності. Я дякую за передану естафету міністру культури Євгенію Нащуку, а також моєму сину Михайлу. Я підтримую рух Ice Bucket Challenge і волонтерський рух в Україні. В свою чергу передаю естафету директору містецького арсеналу Наталії Заболотній, телеведучій 5-го каналу Яні Конотоп та дизайнеру Вікторії Гресь. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».